подивитися, що є, що ми можемо зробити і що ми плануємо надалі, там, наприклад. Добре. Давайте я вам покажу, з чим ми зіткнулися. Ми тут показували історію нашого краю, правні, все це. При одній віді вони більш-менш витомлені. Але історично, вони все забрали. Нас залишилось. Десь у нас вкрали десь 25 тисяч. Тут було і бронзи, і срібло, і золото, і ікони. Все це пограбовано. Тут у нас був за присвячені Греції, Ольвії. Все пограбовано. Тут теж все, так? Були амфори. Все пограбовано. Тут у нас було представлено козацтво. От ви знаєте, що Херсонщина, вона може гордитись, у нас дві запорізькі січі, Кам'янська і Олешківська. Думаю, що ми це будемо розширяти. От тут теж все пограбовано? Все, це вийдемо, це все пограбовано. Це отак от ми залишили. А куди ми розуміємо, куди розуміємо? В Крим. Це дуже, просто великолепна виставка. Зброї від каменю, від кам'яного топора, і так еволюція від зброї і до сучасної непальної зброї. Тут буває екзотична зброя. Це було, бачите, потрощено всі ордени, медалі, зброя, все, що стосувалось наших земляків, обережно, які визволяли наших Херсонців у 44-му році. Все це було теж пограбовано. Тут у нас з 41-го року, 4 зали, з 41-го року по 45-й рік. Все, залишились тільки, бачите, фотокопії. Тут у нас була дуже потужна велика виставка на два зали, але вони, я ще раз кажу, що для них це такий, знаєте, такий момент, який вони не признають в історії. Вони не признають геноцид, вони не признають Голодомор, і тому вони трощили цю виставку. І з виставки майже нічого не залишилось. Це наш Херсон під час окупації. Це ми трошки збираємо, так збираємо, щоб потім все. Це зовсім недавно нам подарували. Це Кікімара. І волонтери нам привозять лампи. Ці лампи снарядів, якими засипан наш весь край. Дуже цінний експонат – це амфора. Ймовірно, її під час цього підриву вимило, мабуть, з Великого Потьомкінського острова. Там був було місто Олеща. І оці таким неймовірним способом вона дійшла до Одеси, до Ланжерона, до пляжу. І там люди її знайшли, виловили. І так сталося, що це були наші херсонці.